Грамоти подяки та багато слів вдячності 22 грудня енергетиків Вінниччини, людей, які цілодобово працюють, щоб у нас було світло і тепло, привітали з професійним святом. Як це було? Дивіться далі. Люди, які борються з темрявою та буквально повертають світло українцям після ворожих обстрілів, 22 грудня працівники енергетичної сфери відзначають своє професійне свято. У День енергетика вони усі на робочих місцях, адже розуміють, від їхньої праці залежить світло та тепло в оселях людей, а також робота лікарень, освітніх закладів і підприємств. Треба виходимо і вихідні. Працюємо, як можемо, піднімаємо, як можемо. Буде світло, тепло буде. Ми не відступаємо. Ми будемо говорити, паніки в нас немає. Люди в нас налаштовані тільки, щоб все в нас працювало і щоб було все добре. З професійним святом працівників енергетичного підприємства області привітав начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Сергій Борзов подякував енергетикам за професіоналізм. У вас свій енергетичний фронт, і всі зрозуміли, як без вашої роботи тяжко. Хочу вам подякувати за те, що ви найкоротші терміни відновили свою роботу, надали місту тепло. Я хочу побажати вам добра, миру, затишку в домівках, любові в сім'ях і перемоги. Слава Україні! За сумлінну працю та з нагоди свята Сергій Борзов вручив енергетикам почесні грамоти. Нагороди, грамоти та подяки отримали близько сотні працівників енергетичного підприємства. В цьому році ми зустрічаємо свій праздник в условиях війни. Своим трудом мы помогаем стране и приближаем нашу победу. Стоим на страже энергетического фронта. Благодарю всех, кто помогает нам, городские власти, власти области, района, предприятия и предпринимателей громады. Только вместе мы способны преодолеть любые препятствия. Цілодобово і у свята, і в будні енергетики продовжують працювати та відновлювати енергосистему України, аби світло перемогло темряву. Ми зі свого боку зробимо все від нас залежне, аби ми і ви були і з теплом, і світлом.